Меморандум про перевезення пільгових категорій населення, зокрема ветеранів АТО, запропонували узгодити та підписати представники фірм-перевізників Чернігова та громадських організацій, які захищають інтереси воїнів та бійців АТО. Спільне рішення дозволило б врегулювати це питання цивілізованим шляхом і припинити спекуляції навколо теми, яку використовують у політичній боротьбі певні сили. Підписати цей документ вони були готові ще місяць тому, але продовжили переговорний процес ще на кілька тижнів, аби врахувати розумні пропозиції та дійти певного компромісу. За словами представників фірм-перевізників, намагання розпалити конфлікт на цьому ґрунті можна назвати бажанням певних політичних сил отримати політичні дивіденди, а не справжньою турботою про воїнів АТО. Аби попередити спекуляції на тему перевезень, представники обох сторін розробили меморандум про перевезення пільгових категорій населення, зокрема ветеранів АТО. В обговоренні взяли участь представники шість громадських організацій, що об'єднують ветеранів. Аби до процесу долучилися й інші бажаючі, термін обговорення продовжено, пропозиції можна надсилати на електронну пошту та бажано продублювати на електронну адресу. В документі, зокрема, йдеться про таке. Розуміючи необхідність перевезення пільгових категорій пасажирів та погоджуючись розглядати цей меморандум як дієвий інструмент вирішення тимчасового питання, сторони вважають за необхідне взяти на себе такі узгоджені зобов'язання. Перевізники перевозять не більше трьох пасажирів пільгових категорій за один рейс з Чернігова до Києва або з Києва до Чернігова. Квитки за маршрутом з Чернігова до Києва повинні бути придбані на автостанції Чернігів, проспект Перемоги 3, а за маршрутом Київ-Чернігів – на автостанції міста Києва, проспект Юрія Гагаріна 1. Інцидента підприємців, що здійснюють перевезення, така. Якщо держава передбачає пільги, важливо, щоб компенсували витрати. Захисники інтересів ветеранів чомусь мовчать чи взагалі не знають про те, що перевізники ще донедавна за власний кошт возили бійців на ротацію, безоплатно підвозили рідних і волонтерів, які провідували наших поранених в інших містах. Так, чернігівські перевізники півтора роки здійснювали на ротації по 4 рейси щомісяця. Кожна поїздка – це близько 20 тисяч гривень, якщо обходиться без ремонтів і поломок. Тож їхні витрати стали близько 1,5 мільйона гривень. Тільки нещодавно військкомат почав компенсувати витрати та безпалива за наявності талонів чи чеку з автозаправки. Так, нас буквально стали розгромати. Знаєте, питався друг з другом рішити ту проблему, а ми виновника сказали пригласити. Ось що проблема, розумієте? Ось зараз є перевозчики, які за свій счет повозять. Есть люди, которые участвуют в боевых действиях, которым законом прописано, они имеют право. И нигде в законе не прописано, что подожди друг, ты уже четвертый, подожди следующего автобуса. Оно же не прописано в законе. Нет представителей власти, которого мы должны задать вопрос, где дотация, где обеспечение этого момента. Это один из вопросов, которые хотел бы затронуть. Чтобы мы не грызлись между собой. Две, получается, пострадавшие стороны. А должно быть третье присутствие. А вы проводили как бы логистику. Сколько у вас в течение дня проезжает прошлый? Значит, мы проводили статистику. Значит, есть. Это не просто слова, а есть документы, это квитково-брюковые ведомости автостанций. На сегодняшний день наше предприятие перевозит пилевики за месяц порядка 1000 человек. На сегодняшний день. Я просто хочу вам напомнить, что, разумеется, у вас один автобус может идти с тремя, а там рядом стоят еще два, которые хотят поехать. А другий, третий, ну, может никого совсем не вывезти. Це, можливо, якось можна договоритися. Справа в тому, що буває таке, що на одному автобусі їде нікого немає, а на інших
приходить 6 чоловік чи 8 чоловік. Понимаєте? Тобто, ну, ми взагалі, в общем-то, хотіли просто как бы розподілити по рейсам вот этих вот людей. Если бывают какие-то частные ситуации, я уже общался перед началом этого круглого стола, мы внизу общались, бывают какие-то частные случаи, что может быть какая-то командировка, где будет ехать там 5 человек, 6 человек, 8 человек. Ну, в каждом конкретном случае, вот в этом, можно просто набрать, выбирать или нет, договоримся, поедут люди, если это необходимость, вот именно ехать одним рейсом. Они поедут, никто не откапывает. Но в то же время, как бы, просили бы по возможности распределить. Другой вопрос, что да, действительно, должен быть представитель власти, потому что на сегодняшний день держава надаючи льготы, она не подкрепляет их финансами. На сегодняшний день, говорю, мы проработали на этом рынке ну, уже там, больше 10 лет. Больше 10 лет. За все это время мы не получили ни одной копейки компенсации. Ни одной, ни разу, ни в один год. Ни одной. Потому что на сегодняшний день в бюджете, как и раньше, компенсация на перевезение не закладалась, не доходила. И на межобластных маршрутах вообще не был разработан механизм компенсации. Поэтому на сегодняшний день мы обратились с письмами. Обратились с письмами в Министерство инфраструктуры и с письмом в Укртрансинспекцию. Нам дали ответ, что на сегодняшний день кошти на компенсацію не передбачено. І ми обратились, це Міністерство інфраструктури, обратилось в Міністерство соцполітики за роз'ясненнями, яким чином цю компенсацію здійснювати. І коли до них надійде інформація, вони нам окремо повідомлять. От такої нам прийшов ответ. І ті згоди, власне, по перевезенню. Оскільки, якщо ми зараз, ну, повірте, є, наприклад, приклади, коли це питання досліджувалось, викликали 102 і транспортну інспекцію, і відповідь, ну, вони цим не займаються, і дуже, ну, взагалі ніяк не відповідають. Тому хотілося б визначити, скажімо так, в меморандумі ті заходи, які ми з вами погодимо. Власне, до того, питання щодо цього меморандуму розсилалися, просилися внести пропозиції. На жаль, жодної пропозиції за місяць часу не дійшло. Тому складалося, власне, з головами спілкувалися, і так складався меморандум. Зараз ми презентуємо вам меморандум. Просимо ще, будь ласка, вносьте пропозиції, давайте обговорювати, щоб був якийсь консенсус з цього рішення, щоб ми, скажімо так, враховували і перевізників, і, власне, учасників антитерористичної операції. Окрім учасників антитерористичної операції, хочу нагадати, є інші пільгові категорії населення, які перевізники зобов'язані також перевозити. Тому треба поставитись дійсно відповідно з порозумінням один до одного. Перепрошую, в одному місці мешкаю. Ніхто, може, хтось хоче від'їхати, будь ласка. Тому треба виробити спільні, скажімо так, заходи і правила гри на цьому питанні. Хотів би зауважити, що першим питанням підіймається чомусь між обласних перевезень, тобто Чернігів, власне, і Київ. Чому не підіймається питання Чернігівського, Чернігів інших перевізників? Чому не підіймається питання між районного сполучення? Оскільки у нас є учасники АТО в більшості своїх поселах, вони потребують, власне, допомоги, а не Чернігів, Київ. То ми кажемо про те, що або ми питання об'єднуємо і вирішуємо для всіх однаково, або ми взагалі не включаємо це питання. Треба враховувати усі складові цього питання. Тому бажано дійти, скажімо так, конструктиву в цьому питанні. Всі пропозиції обговорюються. Дуже багато, бачу, організацій. Тому приймайте, будь ласка, участь. Ми за конструктивний діалог. Питання одне. Яке ви маєте право влазити в мої пільги? Хто ви такі? Згідно закону, ніхто не може. Ніхто не має права. Верховна Рада і все. І обмежити її, крім їх самі. Я перепрошую. Це вже порушення закону. Ніякий меморандум законної сили немає. Є закон України. Все. І давайте ми постійно зустрічаємося. До цього приходимо і знову зустрічаємося. І одне і те ж обговорюємо.
Ніякий меморандум, Максим, не має ніякої законної сили. Будемо робити тільки по закону України. І взагалі, питання не тільки за Чернігів-Київ. Всі, і міжобласні, ну, по обласні маршрути всі, я кажу. Законне питання. Купив білети чисто за це, заплатив за як його? За касовий збор. Неважливо, де воно там, Чернігів там Ніжин, чи Чернігів там Рівки. Заплатив, скільки треба, показав білети маршрутчику, і все, і поїхали. Скільки там буде? 5, 1, 7 УБТшників? Неважливо. Безплатний проїзд. У сім'я буде не життя. Я вибачаю, що перебуваю. Яка стаття? Стаття 12. Пільги учасникам бойових дій та особам, прирівняним до них. Пункт 7. Надається, що безплатний проїзд у сім'я виданий міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, а також залізничним і водним транспортом для міського сполучення та автобусами при міських і міжміських маршрутів, у тому числі внутрірайонних, внутрі та міжобласних, незалежно від дістані та місця проживання. Це пункт 7. Читаємо пункт 17. Безплатний проїзд надається один раз на 2 роки туди і назад залізничним, водним, повітряним або міжміським автомобільним транспортом, незалежно від наявності залізничного сполучення. Або проїзд один раз на рік туди і назад вказаними видами транспорту з 50% знижкою. Це ось, ні, ось виконання закону. Київським апеляційним адміністративним. Це будуть міські перевезення. Я розумію. Закон розповсюджується. Закон розповсюджується на всі види перевезення. На всі види, ну розумієте? І ось якщо буде цей меморандум, і він буде з обмеженням, ну буде таке саме рішення. Ось що я хочу до вас довести. Що вже є ось ну, такі ситуації. Є президент. Є практика Конституційного суду щодо цього питання. Так. Вже скільки років це перевивається туди-сюди, обратно. У мене одне питання до перевізників. Шановні перевізники, а де ви були в 2014 році, коли війна почалася? Хтось з вас думав про те, що чи я щось їв, чи я щось пив, чи є в мене каска, чи бронежилет? Не було! Я вам кажу, що не було! Согласно всех вот этих пунктов, начальник автостанции мне сказал нет и до свидания. Нет, он мне сказал, мне на кассе сначала отказали в бесплатном билете, льготном, согласно участнику боевых действий, по маршруту Чернигов, Славутич, то есть это район, секундочку. После этого я сразу попросил беседу с начальником станции, начальник станции сказал до свидания. Потому что вначале он сказал, что это дополнительный какой-то маршрут, хотя закон о транспорте не распространяется на постоянные, дополнительные и все остальные прочие, которые едут с автостанции. После этого я вызвал наряд полиции, пришел наряд полиции, пеший патруль, в котором из них даже был в прошлом коллега Марченко. В его же присутствии, опять же, начальник автостанции, который начал зачитывать все остальные пункты, которые были сейчас зачитаны, именно конкретно по транспорту. Кто имеет право, кто обязан это делать. И в конечном итоге он сказал, что согласно такому-то постановлению бюджета, документ которого он мне не предъявил, на 16-й год не предусмотрена компенсация за перевозки. Вот и вся проблема. В этом случае я пошел, вместо того, чтобы поехать на последнем, по маршруту, куда мне нужно было, я пошел писать заявление, я его написал. Я еще подниму через областную, там, Черниговскую, трансбезпеку и так далее. Я этот вопрос дойду. Заявление пошел писать? Что? Заявление куда пошел писать? В полицию. Ну, полицию туда, на месте или куда? Полиция пригласила к себе в приемный пункт на вокзале. Ты знаешь, где пеший патруль находится, где... Ну я тебе говорю, что... Секундочку, я договорю... Можно я договорю? Вова, спасибо за уважение, что ты меня не перебиваешь. Секундочку, потому что я задал вопрос, где была ваша инициативная группа в пятницу, на которую ты вряд ли сможешь ответить, потому что мне ответил Саня очень четко и понятно. Я был на громкой связи с ним в Киеве. Прекрасно. Я услышал твой прекрасный ответ, благодаря которому я услышал просто неуважение как к самому себе, в первую очередь. После этого мы закончили разговор. Так что мне приехать тебе билет купить?
Вот то, что я конкретно услышал от тебя. Все, закрыли эту тему. Я не хочу дальше, рассказывать на эту тему. Я хочу сейчас, на сегодняшний день, сказать об одном. Если меня дослушают, как обычного прислушивателя и слушателя данного всего заседания. Если мы начнем действовать согласно, без каких-либо политических и подводных каких-то мировоззрений, а мы начнем давить массово перевозчики, те, кто должны получать льготы, причем МЧСники, ликвидаторы, афганцы. Если мы начнем собираться вместе, то мы сможем отстоять свои права. Я сейчас в одиночку пойду отстаивать права самостоятельно по поводу непосредственно начальника станции. Я буду добиваться его увольнения. Я не оставлю это просто так. Пусть на него придет место кто-то адекватный, кто будет уважать меня и всех остальных людей, которые заслужили себе право в социальном признании, в первую очередь. И социальная политика, она идет только на улучшение комфорта жизни населения. И если мы будем говорить о том, что каждый из нас, каждый на себя тянет одеяло, то мы и будем продолжать жить вот так. На сегодняшний день можете вносить любые предложения в этот меморандум, тимчасовый, который вы сосчитаете благоразумно. Но это нужно не только для перевозчиков, это нужно, в первую очередь, и для нас самих. Либо нам будут отказывать в частном порядке каждому, либо мы придем к чему-то современному. Со временем мы можем даже добиться того, что начнется улучшение непосредственно по перевозчикам. О чем всегда говорили перевозчики? Что им нужны остановки 5 класса, чтобы не быть привязанным к тем, кто занимается монополизмом и тупо собирает бабки за то, что они выдают билет. Это автостанция. Благодаря этому появится возможность всех возить бесплатно. То есть человек не будет бегать на автостанцию, а придет вместо приобретения билета. То же самое. Украина, Макдональдс, кинотеатр «Дружба», где угодно. На это все, просто всего-навсего, нужно будет разрешение от наших местных властей. Плюс дополнительно от киевской власти нужно будет то же самое, чтобы была взаимосвязь между Черневом и Киевом. Это на сегодня. Запустим вот этот момент, пойдет дальше все остальное. Мы сможем запустить точно так же весь район, когда в Славутиче не будет висеть бумажка с форматом А4, два номера телефона, расписание и за наличие билетов звоните, договаривайтесь. Это я лично видел в Славутиче. Вот это тоже существующая проблема. И на сегодняшний день говорить о легальности перевозов населения, когда отказывают всем и вся, можно рассказывать что угодно. Но по факту этого не существует. Так мы либо договариваемся и идем вместе по одной траектории, либо мы идем, как говорится, друг на друга, как всегда. А на сегодняшний день стране выгодно. Стране выгодно, чтобы мы ругались с ними. Стране выгодно, чтобы мы ругались со всеми остальными. Маша, как вы скажете, закон не существует? Закон не работает. Так, значит, почему? Он работает. Вась, давай сделаем так, чтобы он запустился, чтобы он начал работать. Ну... Перевозчики хотят поставить свою точку зрения. Они в этом практике не имеют права. Но опять же, имеют право и мы. Опять же, я говорю о том, что это то, что мы сейчас развиваем в этом месте. Нужно собираться снова и снова в присутствии начальника департамента транспорта. И пусть он тогда уже как третейский судья, или как потерпевший получается. Пусть он и решит нашу проблему. А мы не должны друг перед другом, мы не должны договариваться. Это не наша задача. Закон України про автомобільний транспорт, де їм чітко прописано. Щодо компенсації за перевезення пільгових категорій. Пасажири, які не знаходяться в підділ алкогольної чи наркотичної речовини, не перевозять. Це все понятно, взагалі норма закону. Я не розумію, за чим його взагалі сюди писати. Є норма законодательства, якщо ви... Писали для того, щоб просто ви передали своїм колегам, щоб вони держали мату какую-то, понимаете? Потому что мне предлагали, давайте фотографируем этого пьяного парня. Я понимаю, что может быть он где-то вышел, Понимаете, уже когда пассажиры не хотят с вами ехать. Поймите хотя бы вот это, елки-палки. А что они не хотят?
виделся. Что значит так, что собаки или что? Если мало не будет, то некоторые ребята заходят пьяные и грязные, понимаете, и вонючие, вот поэтому. Если он заходит пьяный и вонючий, вызываете полицию и задерживаете. Что за проблема? Ну норма законодательства. У вас там компенсация не получается, то пьяный позитив получается. Вы не хотели просто получать проблемы закона. Если человек пьяный, вызывается полиция, задерживается, привлекается как минимум. Владимир, в нашей памяти было указано, не то, что указывается норма закона, что все трезвые, все адекватные. Я спорю не с этой точки зрения, а я спорю с отношением к вашим сослуживцам, понимаете? Вместо того, чтобы сказать, да, мы видим, объясним и скажем, что, ребята, давайте как-то это делать по-нормальному. Давайте всі разом приймемо участь у розробці документу, який стане для тимчасовим, для вирішення питань, щоб усі атошники не звертались до кабінету міністрів за роз'ясненням. Щоб в часному порядку ви могли прийти за якимись правилами сісти і поїхати. А не треба було викликати наряд поліції, формулювати, всіх опитувати, визначатись, хто там вам відмовив, потім втрачати декілька днів на цю всю, скажімо так, бюрократію. Є пропозиція конкретно попрацювати над тимчасовим меморандумом, домовитись з усіма сторонами, які мають можливість і перевезення, і сторонами воїнів АТО. Значить, що ми зараз робимо? Я думаю, що текст меморандуму вже попередній. У нас є люди, які перевізники, які готові підключитися до співпраці. Вони можуть поставити вже під цим документом свої підписи. А люди, зачекаємо на пропозиції. Можемо дати скільки? Два тижні чи місяць на те, що пропозиції надійшли. Справді попрацюємо, хлопці. Давайте. Спільно, виробимо якусь позицію.